Громадська організація «Summers» активно займається волонтерською діяльністю з початку повномасштабного вторгнення. Метою кожного учасника є творити добро та допомагати іншим. Я думаю, творити добро для перемоги України – це саме перше, для чого потрібен був волонтерський цей рух. Я вдячний Богу і всім, хто допомагає нам, всім остальним волонтерам, які разом «Summers» і остальні організації, які служать українському народу та Збройним силам України, все для перемоги. Волонтери і надалі об'єднуються для допомоги не тільки тим, хто цього потребує в межах бойових дій, а й на місцях. Волонтери – це не просто робота, це не просто праця, це не просто труд, це поклик. Мій поклик здійснився 25 лютого 2022 року, коли я евакуював з-під ракетно-бомбових ударів в Києві свою родину, і тоді щось всередині мене знову переключилося на режим допомагати, підтримувати, рятувати. І я вважаю, що кожен з моїх побратимів і сестер рухається такими думками на 100%, як і ми. Збори учасників-волонтерів передбачали собою звіт діяльності організації, а також підбиття підсумків та отримання нагороди за пророблені роботи. Сьогодні зібралися волонтери і учасники громадської організації «Summers» для того, щоб відзначити наші нагороди, наші досягнення, і привітати один одного, і звітувати один одному, що досягнуто було за цей рік, за цей період. Волонтери радіють, що їхня плідна праця приносить користь і гідно оцінюється у суспільстві. Тут ми почали приймати біженців спочатку повномасштабного, це було 26-те, заїхало багато спортсменів, вагітних жінок, жінок-спортсменів з усієї України, не тільки боксерів, але й різних видів спорту. Ну і було багато дітей, яких особисто старший тренер Олександр Салахєєв евакуював сюди, багато, це понад 40 діточок. Потім було дуже багато вимушено переселених осіб. Далі пішли місії волонтерського військового характеру. Повідомлено, що ми маємо прийти на базу, ми всі зібралися, волонтери були приємні, вдивлені, що були у нас нагородження. В Україні волонтери – це унікальний інструмент, який прискорює нашу перемогу над країною-агресором. Приємно, що в нашій громаді він набирає обертів, адже єднання – це запорука успіху.